Богдан Сарнавський, голкіпер, тут зараз не до нього. Віктор Барабаш, номер 25, Владислав. А тим часом небезпечно може бути. Жуліо Сезар пробиває. Ох, а от і в нас інтрига. І забуває Жуліо Сезар, перший свій гол в прем'єр-лізі український. Я навіть не зрозумів, як це відбулося. Бойко виказує зараз претензії вже своїм партнерам. Можливо, не все так погано ще у цьому поєдинку. Перелетів, а страхувати його Адамюк. Там і по Олександру Бандурі небезпечно може бути. Жуліо Сезар скидає, м'якого пробиває. Вище в рідну. Сьогодні залишився лежати на газоні, тим часом... Бурда провалився! Жуліо Сезар! Бойко зараз рятує київський Динамо. Як же провалився Бурда! Калинчук. Жуліо Сезар хотів, але зберіг м'яч Степанюк. І на западню забігання робить мені. Западня вже його передача. Виходить, забирає. Жуліо Сезар корпусом Вітера. Це жовта картка. Бурда провалився у цьому епізоді. Бурда.